1988 рік. Кінотеатри Східної Європи заполоняє польсько-естонський пригодницький фільм жахів «Закляття долини змій». Глядачі в захваті. Джунглі, буддійські монахи, лазери, мутанти, інопланетяни і купа змій. А чого тільки вартував музичний супровід. Мільйон глядачів у Польщі і 25 з колишнього Радянського Союзу. Цей фільм порівнювали з американським Індіаною Джонсом. Що не дивно, бо зняли його за мотивами оповідання «Хобі доктора Травена» Веслава Гурніцького, який писав під псевдонімом Роберта Стреттона, натхненного саме пригодами Індіана Джонса. За кілька десятиліть цей фільм назвуть найкращим з найгірших через бюджетні спецефекти та наївні діалоги. А актори, що виконали головні ролі, пройдуть шлях від слави до трагедій, про які мало хто згадує сьогодні. Сьогодні на каналі Globalywood ми згадаємо цю культову класику, цікаві факти зі зйомок і розповімо про непросту долю головних героїв. Підписуйтесь, а ми починаємо. Для початку згадаємо коротко сюжет. 1954 рік. Війна в Індокитаї. Партизани підбивають французький вертоліт, виживає лише один – Бернар Травен. В пошуках води він натрапляє на буддійський храм, помічає золоту реліквію, краде її. Його проклинають, але йому байдуже. Всередині реліквії він знаходить манускрипт з дивною мовою, яку ніхто не може прочитати, і дає собі на спокій. Але через 30 років йому потрапляє на очі польський професор Ян Тарнас, спеціаліст із давніх тайських рукописів. У Травена з'являється надія. Він просить розшифрувати манускрипт, на якому зображено шлях чи то до скарбів, чи то до зброї, що дасть владу над світом. Тарнас із цікавості розшифровує, а згодом погоджується поїхати в Індокитай, щоб знайти скарби. До них приєднується журналістка, яку завербували секретні служби. На шляху до долини змій на героїв чекають випробовування інопланетного походження і тисячі змій. Ну, от і згадали. Тепер до створення фільму цікавих фактів і самих акторів. Спершу фільм планували знімати у Лаосі, але бюджету не вистачило і обійшлись В'єтнамом. Фільм знімали в аеропорту Таншонят, храмовому комплексі Мішон у В'єтнамі, у Парижі та в Талліні, де, власне, і розташовувалась студія-копродюсер Таллінфільм. До речі, храми Мішон були знайдені випадково завдяки плакату в готелі, і до них доводилося йти пішки кілька годин у неймовірну спеку. Цікавим є також той факт, що незважаючи на те, що зйомки були у В'єтнамі, там фільм заборонили, вважаючи його занадто американським за стилем. Стрічку показували лише на нелегальних закритих сеансах. Гелікоптер, що з'являється у першому кадрі, був знятий з першого дубля. А все через те, що він був надто старий із посадженим акумулятором і міг витримати лише один політ із посадкою. Зйомки в джунглях також були проблемними. В'єтнамські партнери завезли знімальну групу в парк біля Сайгону, де на місці джунглів виявились звичайнісінькі хащі. Але команда вирішила цю проблему, вставляючи штучне листя перед камерою, щоб створити потрібний ефект. А тепер до недолугих спецефектів, за які критикують цей фільм. Режисер Марек П'єстрак чітко заявив, що проблеми з виробництвом спецефектів виникли через невдалу співпрацю з росіянами. А саме російська сторона допомагала з організацією зйомок в Азії та постачанням техніки. Через них, власне, і був доставлений той самий поламаний вертоліт. І не доставлено купа реквізиту, через що знімальна група викручувалась як могла. І в кадр поставила гумових змій та картонного дракона. Ба більше. Автор спецефектів Януш Круль не зміг вилетіти до В'єтнаму через брак місць у літаку, тому керувати його складною аніматронікою доводилось випадковим членам знімальної групи. І вийшло, як вийшло. Що ж, а тепер до головних героїв. Головного антагоніста Бернара Травена спершу мав зіграти Генрик Таляр.
але від його кандидатури відмовились через надто низький зріст актора і тоді згадали про Романа Вільгельмі, який був дуже популярним на той час у Польщі завдяки багатьом проєктам, а особливо через роль лейтенанта Ольгерда Яроша в серіалі «Чотири танкіста і собака». До речі, стосовно росту акторів, цікавий факт. Колись у Польщі були дуже дивні стратегії відбору майбутніх акторів ще на етапі вступу. Так, до прикладу, режисер Адам Ганушкевич, будучи членом комісії під час вступних іспитів до Варшавської театральної академії, заявив, що актор має бути не менше 190 см росту, і студентам треба було дуже постаратись, щоб цей нюанс обійти. Так, до прикладу, Генрик Таляр мусив двічі поступати в театральну академію, бо крім дуже низького зросту, ще й не мав надзвичайного таланту, який міг би закрити очі на сантиметри. А Роман Вільгельмі, який був середнього зросту 176 см, пройшов якраз таки дякуючи таланту і категоричному захисту тодішнього ректора Олександра Зельверовича, який назвав його найбільшим талантом після Другої світової війни. Роман Вільгельмі помер всього через 3 роки після фільму «Закляття долини змій» від раку печінки, але знімався до кінця життя, як у фільмах, так і у театрі. Його настільки шанували і шанують в Польщі, що назвали на його честь кільце на перетині вулиць, відкрили пам'ятник та кілька пам'ятник дощу. В Познані назвали на його честь площу, і щороку там же у Познані проходять циклічні Вільгельмівські дні. Наступний герой – Ян Тарнас. Польський професор, єдиний у світі, хто зумів прочитати пару слів на манускрипті. Його зіграв Кшиштоф Кольбергер. Чи були у нього конкуренти, невідомо, але те, що Кольбергер на той момент мав репутацію одного з головних секс-символів польського кіно і був дуже досвідченим актором – це факт. Тому, скоріш за все, ці два фактори зіграли ключову роль. Фільм «Закляття долини змій» додав популярності актору, але не став тим фільмом, що приніс Кшиштофу максимальне визнання. Таке визнання прийшло 10 роками пізніше. Із роллю у фільмі «Пан Тадеуш» 1999 року та ще пізніше у фільмі «Катинь» 2007 року. Ці роботи зміцнили його статус одного з найшанованіших польських акторів. До речі, попри те, що він вважався головним секс-символом і був деякий час одруженим, насправді він був нетрадиційної орієнтації і тривалий час жив з чоловіком. Звісно, на той період відкрито заявити він про це не міг, і про це стало відомо лише у 2021 році, через 10 років після смерті актора. Актор помер у віці 61 рік через недостатність кровообігу, що виникла після тривалої боротьби з раком нирок. Ну і нарешті, головна красуня фільму – журналістка, завербована спецслужбами Крістін Жобер. Її зіграла Єва Саляцька. На момент зйомок «Закляття долини змій» Єва Саляцька вже була відомою акторкою, хоча справжню популярність їй принесла саме ця роль. До нашого фільму вона зіграла в кількох фільмах, що сформувало її амплуа фатальної жінки. Цей факт, можливо, зіграв ключову роль у кастингу, але точно інформації тепер не знайдеш. Найцікавіше, що всі трюки у фільмі Єва Салацька виконувала самостійно, в принципі, як і Роман Вільгельмі. Їх лише підстраховували професійні каскадери, але життям ризикували безпосередньо актори. Так, до прикладу, для зйомок сцени, де Крістін висить над прірвою, використовували реальний занедбаний міст, який ось-ось мав завалитись. В'єтнамці дали знімальній групі лише 3 години на роботу. За деякими спогадами, під час зйомок акторка справді почала зісковзувати вниз, і її врятувала лише миттєва реакція. Вона схопилась за дошку чи мотузку. Незважаючи на небезпеку, Саляцька була дуже горда своєю роботою у цьому фільмі. Її подруга, акторка Малгожата Потоцька, згадувала, що Єва розповідала про зйомки як про неймовірну пригоду. «Закляття долини змій» залишився найвідомішим фільмом у її кар'єрі, попри багато інших робіт. На жаль, життя актриси закінчилось передчасно і надто трагічно. Вона померла від анафілактичного шоку після укусу оси. Їй було всього 49 років.
На сьогодні все. Сподіваємось, ви проностальгували разом із нами. «Закляття долини змій» – це той випадок, коли фільм став культовим не завдяки, а всупереч. Історія акторів, які подарували нам цю пригоду, нагадування, що за кадром часто трапляється драма сильніша, ніж на екрані. Але стрічка живе, її пам'ятають і люблять. І це головне. Підписуйтесь на Глобалівуд, будемо ностальгувати далі. Ні, більше ніякої Азії.